цей день, 20 червня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2015 році сержант Милосердов Володимир Олександрович. Старший солдат Назаренко Андрій Володимирович. У 2016 році солдат Горностаєв Олександр Леонідович. Молодший сержант Ліщина Андрій Васильович. Старший солдат Супруненко Андрій Павлович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!